Через голод люди часто втрачали людське обличчя. І Картовецький хутір. Отже ж, вже 33-й рік, коли десь уже тись, напевно, в березні, чи може от у квітні, десь от так, такий час, міліції доручили провірити населення кругом, де можна. І міліціонер прийшов в один із цих хуторів, от, заходить до хати, а в хаті хлопчик, ну, років 6, може, йому було, чи там, ну, кажуть, що ніби років 6. Він великим кухонним ножем ріже литку своєї сестрички. Сестриці тій було десь років 4, ну так, припускають, років 4. Отже ж, зрозуміло, що батько і мати вже померли, нікого більше не залишилося. І оцих двоє діток залишилися, сестричка померла, а він різав литку, так їсти хотілося, що думав відрізати м'ясо із ноги і, мабуть, їсти. Ну, він і не відрізав, і не їв, але коли той міліціонер приїхав, прийшов до хати, то, власне, побачив, як отим великим кухонним ножем той хлопчик, ну, різав ту литку. Оце те, що було, ну, недалеко від Хрипівки, недалеко від нас. Докладніше, скажімо, я так не знаю тих фактів, які були б у нас там поблизу. Тому мої особисті спостереження, ну, де такі великі, звичайно, як у людей старшого покоління. Але проблема Голодомору, вона турбувала і батька, і матір, і всіх селян турбувала. І розповідали різні речі, У нас у 30-му році відбулося повстання недалеко від села Хрипівки, у селі така Нова Рудня або Політрудня її пізніше назвали. Ось організувалося таке повстання. Люди не хотіли йти до колгоспів. І потім та влада, яка встановилася, ну це ж окупаційна більшовицька влада, яка поборола військо Української Народної Республіки, поборола владу Української Народної Республіки, тобто незалежної України. Ось та влада репресувала населення від самого початку. І тому, коли люди дивляться, як ця влада діє, то терпець увірвався у багатьох, і оце якраз недалеко від мого села якраз було оце повстання. Туди сходилися люди з різних сіл, в тому числі з села Петрівки, яка це село за 7 кілометрів від Хрипівки. І ті дядьки йшли, зайшли до батькової хати, а ми на хуторі від села Хрипівки жили. Та й там зараз залишки того всього є. Ну і вони кажуть, ми зайшли до тебе, Грицько, це мій батько, ходіли цим повстанцям, і вони пішли у цю Малу Рудню. Повстанням цим керував Яким Рябченко. Ну, звичайно, що воно не могло розростися в загально-чернігівське повстання, але все-таки це зібралося дуже багато людей із різних сіл, і міліція самої Городні, районного центру, з тим не могла впоратися, і тому викликали там додаткові війська, ну і кінець кінцем, звичайно, це повстання роздушили. Отже ж, в Городні в самій так само були такі, значить, організації повстанців, вони так само організовувалися і хотіли повставати. Було таке, що вони не встигли взятися за зброю, не встигли виступити, і їх, власне, переловили і поарештовували, і загнали в Сибір. Тобто це репресії, які ось влада на тому утверджувалася у нашій місцевості. Хочу сказати, що із тих спогадів, я коли вже стало можливим добувати документи, тобто в незалежній Україні, коли трошки демократизації в Україні незалежні збільшилося, коли став головою архіву Служби безпеки В'ятрович, я звернувся до нього, щоб він дав мені довідку про репресованих по Городнянському району, ну, від самого початку і десь до війни. Ну, то був би величезний матеріал, він не міг стільки, звичайно, для мене підготовити, а підготовив матеріали тільки репресії
38-го і 39-го років. За 37-й рік там кілька є. Це репресії, які здійснювалися отими тройками. Тройками КГБ. Там є назва, значить, засідання, представник прокуратури, представник обкому партії і секретар. От які, що вони робили і за що вони судили. От вироки, вироки є двох типів, можна сказати. Розстрілять або 10 років. Розстрілять або 10 років. Це великий список. Він не повний, бо там нумерація списків цих не один, два, три, чи там з якоїсь іншої нумерації, а з великими проміжками. Тобто в мене той список є не повний. І скільки людей розстріляно за тими списками, які не попалися до мене, ну, Бог його знає. Одним словом, Чернігівська земля, і, зокрема, територія тюрми Чернігівської, яка збудована ще там за цариці Екатерини II, ось, вона вкрита була оцими трупами, трупами. Коли я був у в'язненні, і мене привозили із ув'язнення на Україну, і тримали в тій тюрмі, то влітку у нас виводили на прогулянку, у такі прогулянкові дворики, і там від спеки оцей асфальт прогинався. То було таке, що прогнувся той асфальт десь сантиметрів на 40. Ви знаєте, заводять у той дворик, а там нерівність, а ось така, знаєте, на формі могили, от глибина сантиметрів на 40. Ось, тобто, оце наші ті українці, які були незадоволені владою, ось вони там були заховані, закопані. Уже значно пізніше там вирівняли, замаскирували, так би мовити. Але тоді, коли я ходив, ось бачив ті сліди оцієї деспотичної діяльності комуністичних тиранів. Ось. Загалом хотів би сказати, ми сьогодні відзначаємо цей великий день пам'яті, що ну, центром Голодомору, безперечно, був 32-33 рік. Але Голодомору перше застосувала комуністична партія з ініціативи Троцького у 1921-23 роках. В основному, в 93-му році видана книжка матеріалів, і я, як голова Асоціації дослідників Голодомору в Україні, я тою книжкою користувався, і всі члени користувалися, і ми це знаємо. Так ось, значить, у 21-му році, власне, від 21-го до 23-го року, біля 4 мільйонів людей було вбито голодом. Ці люди в основному загинули у південних і східних областях. У центральній Україні і у північній Україні, з якої я, менше помирало у 21-23 роках. Чому якраз на півдні і на сході України? Тому що там після реформи 1861 року там утворилося крупне сільське господарство, фермерське господарство. Вони... Марко Григорович, власне, про причини Голодомору в Україні ми з вами продовжимо говорити трошечки згодом. Зараз невеличка рекламна пауза. І я нагадаю, що сьогодні маю честь говорити в прямому ефірі з Левком Григоровичем Лук'яненком, українським дисидентом, політиком різних часів, героєм України і автором акту про незалежність України. Залишайтеся. Левко Григорович, вам слово. Якщо мені дозволите, я пару хвилин про цей, власне, Голодомор перший, 21-23 років. Отже, в основному він був спрямований на півдні і на сході, тому що від реформи 1861 року там утворилися крупні сільські господарства, фермерські, ну, за термінологією більшовиків, куркульські господарства. А відповідно до марксизму-ленінізму, крупне сільське господарство, тобто такі заможні селяни, вони є вороги, вони натуральні вороги, яких виправити не можна. І Ленін наказував їх знищувати і знищувати. Так само, як і козаків, сказав, що козаків треба знищити всіх поголовно і тим самим розв'язати цю проблему. Отже ж,
Троцький і більшовики тоді отак хотіли зменшити оту активну частину українського селянства. Але це були носії української мови, культури, традиції і так далі. Вони із Чернігівщини, Полтавщини, Київщини, вони понесли ту національний дух на південь України. І там його за півстоліття трошки більше, його дуже утвердили і закріпили. Тепер ми відзначаємо, от і в документах, Голодомор II, 32-33 рік. Я хочу, щоб всякий, хто мене зараз слухає, прочитав книжку Бориса Ткаченка, де він описує на Сумщині 1929 рік. У 28-му році була постанова партії комуністичної про активізацію розбудови колгоспів. І ось як люди не хотіли йти в ті колгоспи, і як силою міліція, збройні там війська або із Росії направили в Україну величезну кількість шантрапі, всяких декласованих елементів, які їхали з указівкою зверху, їдьте в Україну, бо у хахлі там все є. У хахлів є сало, у хахлів є одяги, і взуття, і їдьте туди, заберете це все. Так от, оцей прочхай прочитає кожний, як у 29-му році серед зими, якщо людина не хотіла вступати в колгосп, сім'я, то викидали дітей на сніг, розбуряли, розкидали хату, частково розстрілювали тих таких завзятих чоловіків, частково заганяли в Сибір. Це 29-й рік. Ну, 32-33 рік, про нього всі говорили, я зараз про нього і не буду вже говорити. Але що було далі? У 34-му році Сталін виголосив таку формулу: «Українська інтелігенція не заслуговує на довіру». Ну, це був вирок української інтелігенції. Саме так. Це був саме вирок української інтелігенції, тому що українська інтелігенція – це… Ну, зрештою, це і носії культури. Наша інтелігенція завжди була дуже сильна, особливо на просторах колишнього Радянського Союзу. Безперечно, але окупант, і, зокрема, ця Московія, дикунська, азіатська, окупантська держава, вона ж знала, що основною силою в нації є інтелігенція. Знаєте, це, ну, це організована сила. І, скажімо, еліта національна, вона організовує націю. Вона дає нації поняття, що таке нація, її місце у світі, її особливості, її мета і її сутність. Тому інтелігенція була найбільш на передньому плані серед ворогів комуністичної імперії. І тому от наступний крок після селянства наступ був на інтелігенцію. Бо інтелігенція в 32-33 роках, ну, в принципі, не помирала, тому що якщо це був учитель, то йому десь там один дядько, другий дядько якусь картоплину дав, та й він виживав. Ось. І тому був спеціально наказ, так би мовити, розправитися з інтелігенцією. І до 41-го року, до початку війни, ну, кажуть, я читав це у різних документах, що біля 500 тисяч репресовано. Я навіть не думаю, що було так багато інтелігенції. Тобто винищували просто активних, свідомих, завзятих українців. Працьовитих українців. Так, зважно. Працьовитих українців. Просто було знищення. Знищення. Ну і тепер це війна, починається війна. Що далі робиться? Далі у 44-му році Жуков і Берія видають наказ про виселення всіх українців із України в Сибір. Ну, це чистий геноцид. Виселити всіх українців у Сибір із України – це зразок, ну, так би мовити, зразок того, знаєте, ну, злочину геноциду. Злочину геноциду. Вивезти всіх не могли, тому що, ну, українців – це не чеченці, яких є мільйон, і не татари, яких ще менше, ось, а дуже багато. І наказ Берії Жукова про виселення українців всіх у Сибір, він був опущений до полковників. Далі нижче його не опускали. Серед армії радянської офіцерів дуже багато було українців, ну, нижніх чинів, там капітани, може було трохи і десь і полковників. Ось. І влада відчула, що якщо цей наказ дійде до полковників,
Ось, то що може статися? Тоді вони повернуть зброю проти Москви, об'єднаються з українською повстанчою армією, і тоді Москві доведеться воювати проти бандерівців не тільки в Західній Україні, а проти всієї України. Ну, і це вивезення українців припинили. Звичайно, тут і другий ще був мотив, це зовнішньополітичний, але це було основне. Так от, не вдалося вивезти всіх українців, то все-таки, знаєте, люта та антиукраїнська позиція, настрій Московії ось продовжується. І організували в 46-47 році знову Голодомор. І за ці два роки убили знову 1 мільйон. Я в той час, у 46-47 році, я служив в Австрії. І ми бачили, як везуть із України пшеницю у Францію, там, в Чехію і так далі. А нам припинили, знаєте, відпустки. А хтось там з'їздив, ну, з росіян, то вони розказують, що на Україні голодомор, на Україні люди помирають. Нам відпустки перестали давати. Ну, ми нічого, звичайно, там зробити не могли, але вже пізніше, коли ось ми маємо можливість вивчати, що робилося, то виявляється, що тисячі тонн пшениці відправили у 46-47 роках із Радянського Союзу у ті і у Францію, і в Польщу, і в Чехію, і кругом. І Сталін хвалився, от яка потужна у нас економіка, яке добре у нас сільське господарство, що ми можемо вам, які постраждали в Другій світовій війні, допомогти. Ось така лукава політика, така лукава політика. Тобто ми повинні знати, що Україна – це європейська країна, і межа європейської цивілізації – це наші східні кордони. Азіатська цивілізація, вона представлена московитами і Росією. Її західні кордони – це наш східний кордон російсько-український. Особливості політичної культури азіатської Росії – це централізація і повне право влади розпоряджатися своїми людьми. Їхній великий історик Соловйов сказав, що для російського громадянина, для росіянина було б гріх припускати право влади робити із нами, з населенням, що вона хоче. Тобто з точки зору отої політичного їх світогляду московитів, от народ є об'єкт, а не суб'єкт. Між іншим, це якраз привело до того, що Путін зробив величезну помилку. Він хотів у нас розв'язати громадянську війну, натравити одну частину українців на другу. Ось. І думав, що в нас він забув, що українці – це не азіати, і що українці – це європейська цивілізація, і що українці – це не об'єкт, а це суб'єкт. І коли вони через агентуру і Януковича, і масу іншої агентури розгвинтили нашу державну машину до останку і зрозуміли, бо ж і КГБ, і армія була безпосередньо в руках росіян, що Україна не спроможна чинити опір. Ну і тоді почався наступ проти України. А виявилося, що тут ще є одна сила, що це український народ, що він не об'єкт, а він суб'єкт. Оце була несподіванка для Путіна. Ну, а подальші події вже відомо, які є. Отже ж, знаєте, колись великий німецький філософ Фрідріх Ніцше сказав, якщо нація має могили, то там можливе відродження. Якщо в країні немає могил, то там неможливе відродження. Отже, ми шануємо тих, хто помер в результаті імперської антиукраїнської діяльності. Ми маємо старатися і ті всі могили, які вже зведені, шанувати, а ті могили, які приховані ще травою і будівлями різними, знайти їх, збудувати, поставити хрести, справити належне пошанування їм за нашою і християнською традицією і не забувати. На тих могилах є наше минуле. Воно важливе для нас, бо ми звідти, кожний з нас не прийшов з неба,
кожен із нас народився від своїх батьків, а батьки народилися від своїх батьків і так далі. Оце пам'ять про загиблих, вона пов'язує покоління із поколіннями. Ми пам'ятаємо, що українська нація формувалася тут від 15-16 тисячоліття. Ми ні звідки не прийшли. Ми тут проходимо від Мізина через Кам'яну могилу, через Трипільську культуру і ближче й ближче до нашого часу. Ось пам'ятаючи ті могили і шануючи їх, ми ніби зв'язуємося через інформаційне поле з минулим. А в нашому минулому великі люди були потужні інтелектуально і потужні духом своїм. Вони випромінювали цей потужний національний дух в небо, формувалося там велике інформаційне поле, яке пов'язує нас із небом. Отже ж, перебуваючи на землі і ідучи по цій землі, кому скільки судилося, 80-90 чи там більше чи менше років, ми опираємося на пам'ять минулих, і ми пов'язані із майбутнім. Коли ми шануємо минуле, то це гарантія того, що ми будемо жити і тепер, і в майбутньому. Тому проблема Голодомору – це не просто пошанування тих, хто перед нами вмер і хто є у могилі, а це проблема консолідації нації. Всякий, хто бував на Майдані, на Помаранчевому 2004 року, хто тепер був на Майдані, на Євромайдані, він відчував, коли збирається на площі 30, 40, 50 тисяч, коли 500 тисяч, випромінювання біологічної енергії. Тоді сила людей – це надзвичайно потужна сила, ми знаємо про це. Левко Григорович, знову робимо невеличку паузу на Еспресо ТВ, після чого знову повернемося до розмови з вами. Багата у вас історія, багате на події ваше життя. Ми зупинилися на тому, яким стало ваше життя після звільнення з ув'язнення, власне. Ну, звільнення, життя після звільнення було продовженням життя до звільнення. Ще коли я був у Сибіру на засланні, то мені зателефонував Михайло Горін і каже, що пропонуємо, щоб ти очолив українську гельсінську спілку. Я йому кажу, та нащо я за 3-9 земель від України, це ж я не можу брати участь у нарадах якихось. А каже, нічого. Справа в тому, що коли ми оголосимо про відновлення діяльності української гельсінської спілки, бо то була до того українська гельсінська група, то нас можуть арештувати. Ну, я кажу, якщо так, то я готовий, бо моя куфайка ще не висмерділася від камерного того смороду, то я готовий туди повернутися. Це було в березні 88-го року. У кінці 88-го року, ну, в 87-му році основну масу політв'язнів звільнили всередині, влітку 87-го року. Я був на засланні до 88-го року, до кінця, і в кінці мене так само вже звільнили. Я там написав таку історико-філософську таку розвідку, що далі. І в тій розвідці я обґрунтував, що демократія на цей раз уже не зупиниться, що Радянський Союз вичерпав свої всі економічні, ідеологічні і політичні потенції, і демократизація буде продовжуватися. Отже, через те, що Радянський Союз є центром Російської імперії і навколо імперських колоній, таких як там середньоєвропейські країни, то Чехословаччина розпадеться на дві частини, Єгославія розпадеться також на союзні республіки, Радянський Союз так само розпадеться. Я це передбачав. Для мене важливо було закінчити цю таку брошурку, тому для того, щоб піддати віру у необхідність боротьби. Бо наше населення залякане, і є частина людей сміливих, але треба розширювати число тих, які готові до боротьби. Готові до боротьби. Ну, то я цю написав, надрукував, а тоді друкування було дуже тяжке, бо ж не було ні електронних машинок, нічого. Ось, але я звідти вже направив десь своїм 20 чи що колегам, яких я знав, оцю брошурку.
А потім повернувся у кінці січня 89-го року в Україну, поцілував у Чернігові землю і від того часу вже взявся за безпосереднє керівництво Української гельсінської спілки. Мені було дуже легко, бо виконавчий комітет гельсінської спілки складався із 6 чоловік, всі політв'язні. Всеукраїнська координація. Вас об'єднувало дещо спільне, так? А? У вас було дещо спільне, ви були політичними в'язнями у різні періоди так, свого життя, напевно. Так. Це всі люди були політв'язні, ми дихали одним духом, ми всі були сміливі, ми всі прагнули боротися за незалежну Україну шляхом розширення демократії, для того, щоб можна було поставити питання на референдум народу про вихід України із складу Союзу, складу імперії. Ось. Ну і я почав їздити у Київ, а мене по дорозі тебе ловить і машину завозять назад в Сіднів. Я поселився в Сіднів у своєї сестри. Вони мене ловлять. І от так от це бувало багато разів. Я їду до Києва, а вони на Чернігівській там зупинці метро. Вони мене там знімають з автобуса, в автомобіль і везуть назад у Чернігів. Ось, або в Сідні везуть. А потім, або я їхав, наприклад, в поїзді куди-небудь там, ну, для того, щоб шукати і множити організації гельсінської спілки. Звідти з поїзда так само знімали і везли назад. От, ну, словно, така от річ. Але це не лякало ні мене, ні моїх друзів. А у Всеукраїнській координаційній раді, яка складалася, ну, від кожної області, десь коло 30 чоловік було, так само було половина політв'язнів. То ми порівнювали умови цієї боротьби із тим, що ми робили в ув'язненні. Ми ж там не сиділи, ми там старалися щось написати, щось передати. Це все складно було і тяжко, і не завжди вдавалося. А тут уже, ну що, арештували, ухопили і привезли у хату до сестри. Це ж не в камеру. Тому це абсолютно нам здавалося, що ми живемо в добрих умовах. І тому всіми силами, локтями розширювали, знаєте, межі свободи і сприяли все більше і більше демократизації. Ну, а до нас приєднувалося багато, і гельсінська спілка швидко розросталася. І наш вплив на процеси в Україні так само зростав. Ми розцінювали як? Нас, от гельсінська спілка, ну, нас там 2, 3, 4, потім було до 5 тисяч. А рух, коли створився в Русі, 300-400 тисяч населення. Отже, ми діяли на рух, а рух діяв на 52 мільйони населення. Ми розглядали самих себе, знаєте, як дріжджі в діжці. Небагато, але тісто все починає грати. Отак ми через рух робили. Для того, щоб активізувати рух, ми відрядили Михайла Гореня в рух. Чому Михайла Гореня? Бо він ближче був знайомий із Павличком, із Єворіївським, знаєте. Ну, він до того кола нашої інтелігенції він був ближче, ніж, скажімо, я, який взагалі постійно був ув'язнений і мало знав особисто наших письменників. Я їх знав по літературі, бо ми ж у концтаборах вивчали, ми стали там, знаєте, пройшли великі курси українознавства. Ось і постійно передплачували і газети, і журнали, і все, що можна було знати. Ну, але Михайло Горінь був такий найбільш підходящий, і він в Русі ось там підштовхував рух для того, щоб він радикалізувався помаленьку. Оце наша діяльність, це наша діяльність. Потім у 90-му році, ну, так, 80. Саме от приходячи до моменту розвалу Радянського Союзу і нарешті проголошення незалежності України, з чим цей період вашого життя, чим він знаменується? Ну, він знаменується тим, що, знаєте, як би сказати, надійшла мені думка. Коли зібралися ми в перший раз представники Народної Ради в будинку Верховної Ради, бо до того часу ми збиралися в спілці письменників, ось там в крилі, в 5-му від саду. І один пропонує, там, значить, давайте, от поки комуністи розгублені, вони програли, вони відчувають війну свою, то поки вони розгублені, то давайте проведемо такий закон. Ну, добре. Я тоді піднявся і кажу, шановні колеги, давайте зробимо щось інше. Давайте проголосимо Україну незалежною державою, і тоді нам не треба буде хитрувати, щоб поки комуністи розгублені, то оці закони прийняти.
Ну, це, знаєте, сприйняли, як так би мовити, откровення, бо зрозуміли, що якби я не запропонував оце, то ми би завтра, післязавтра ухвалювали би закони, які б називалися «Закон Української Радянської Соціалістичної Республіки». Тому сприйняли мою таку пропозицію. Ну і, по-моєму, Павличко каже, хай Левко і напише оцей документ. Я піднявся, кажу, добре, і дали півтори години, бо це було пів одинадцятої, на 12-ту годину треба було прийти з цим проєктом. Я піднявся, зробив кілька кроків, а потім оглянувся і Сандуляка покликав, кажу, ходімте. Він був депутат Верховної Ради Союзу і як вищого рівня мав право бути з дорадчим голосом на наших нарадах. Ми пішли в інше крило, я дістав зошит такий собі, який-небудь, ось, і кажу до нього, що ви думаєте? Я думаю, що необхідно нам написати найкоротший документ. Не повинно бути ні одного слова, ні одного речення, ні півречення, яке викличе дискусію. Бо якщо сьогодні, завтра не приймуть Верховну Раду, не ухвалить і перенесуть на завтра, на післязавтра для обговорення, страху комуністів пройде, і вони завалять, і вся справа пропала. Тому документ має бути найкоротший, і найменше в ньому має бути там підстав для дискусії. Взагалі дискусії не повинно бути. Ну, фактично, Україна завдячує своєю незалежністю саме вам. Як це ніяке не перебільшення. І, власне, ви як автор акту про незалежність України сьогодні, власне, у нас в студії. І у нас є буквально хвилинка для того, щоб останнє питання, напевно, обговорити. Левко Григорович, буквально вчора була річниця Євромайдану. Що для вас Євромайдан і як ви пережили цей рік? Ну, Євромайдан почався для мене 21 листопада. Там дощик був туди-сюди, я приїхав був до центру, і ще трибуна не стояла. От, то я коло Кабінету міністрів були люди, вони запросили мене виступити. Потім на Євромайдані, але ще без трибуни, там виступив я. Це 21-го. 22-го числа я із своїми колегами, от із Анатолієм і Миколою Старунськими, мої колеги, ми вже йшли по бульвару Шевченка, а навколо нас величезний потік, більше було молоді, ну і середнього віку люди були, і вона, молодь, несла той великий такий плакат. Знаєте, Україна – це Європа. Оце я мав величезну радість. Ми опускалися зверху вже туди до Бесарабки, потім повернули на Хрещатик і прийшли до Майдану Незалежності. Левко Григорович, якщо можна, буквально у кількох словах, саме про ваші емоції, як справжнього патріота. Ви знаєте, я у своєму житті, бували моменти, коли я почувався щасливим, готовий від радості на небо нестися. Це коли Верховна Рада проголосила за незалежність України. І коли я побачив оце ось минулого року, я побачив, що молодь смілива, вона не боїться КГБ Сибіру, влади не боїться. Мало того, що вона смілива, вона свідома, вона національно свідома, бо вона каже, Україна – це Європа. Це для мене було, я вам скажу, що я тиждень ходив просто як радий, знаєте, як на 10-му. Ми сподіваємося, що у вас ще буде привід пишатися прийдешніми поколіннями обов'язково. Левко Григорович, ми вам надзвичайно вдячні за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Я нагадаю, Левко Лук'яненко, український дисидент, політик різних часів, герой України і автор акту про незалежність України. Сьогодні герой нашої студії. Бажаю вам міцного здоров'я. Дуже дякую, що були з нами. Дякую.